Рівненські художники, поети, керамісти та інші представники культурної інтелігенції об'єдналися, щоб допомогти нашим захисникам. Вони долучилися до благодійного марафону «Спільна боротьба». Ідея в тому, що митці виставляють на аукціон свої творіння – картини, книги, вироби тощо. А виручені з продажу кошти спрямовують на придбання дронів для взводу рівняний «Гонор», бійці якого захищають Україну на передовій. Кинули такий поклик до митців. Митці дуже швидко відгукнулися, їх чекати довго не треба. Кожен знайшов, чим він хотів би задонатити для наших воїнів. Кожен знайшов якийсь свій витвір мистецтва. І сьогодні ми хотіли би, по-перше, презентувати таку ініціативу, такий довготривалий марафон протягом всього часу, поки буде триватиме війна. Організаторами благодійного марафону стали представники волонтерського товариства «Гвинт». На перший аукціон у Рівненській галереї «Євроарт» свої роботи виставили 16 митців. Один із тих, хто долучився до ініціативи – рівненський літератор Андрій Пермяков. Він приніс свою книгу «Залізна евакуація». Власнику найбільшого лоту передбачені додаткові презенти від автора та його колег. Персональна якась, значить, що персональні актори, які брали участь в залізній евакуації в інших містах, а це провідні актори нашої країни, і вони розпишуться і побажання напишуть на цій книжці тій людині, яка сьогодні придбає їх цю книжку на цьому аукціоні. Серед учасників благодійного марафону і рівненська художниця Наталія Білявська. Жінка переконана, що кожен має наближати нашу спільну перемогу, роблячи те, що вміє найкраще. На аукціон художниця виставила дві свої картини – «Буде юшка» і «Натюрморт з грушкою». Каже, що ці роботи про життя. Адже коли триває війна, дуже хочеться малювати та жити і відволікатися від негативу. Я рахую, що у нас загальна біда і допомога армії повинна бути кожну хвилину, кожен день. І до Дня перемоги ми маємо працювати кожнюній Божий день без вихідних. Дуже, дуже важливо, нехай невеликими коштами, але кожному долучитись до цього збору. Благодійний марафон продовжуватиметься, поки в Україні триває війна. Подібні аукціони організатори планують проводити щомісяця і закликають усіх охочих долучатися і наближати нашу перемогу. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.